У Коломиї пройшов конкурс чоловічої краси «Містер-2012». Участь у ньому взяли юнаки віком від 18 до 22 років. Організатором заходу стала директор Коломийського модельного агентства Лілія Стойко. Серед 10 учасників обрали одного переможця. Хто став кращим, знають наші журналісти. У Коломиї обирали містера року. Показати свою красу прийшли 10 юнаків з міста та району. Кожен з них успішно пройшов попередній кастинг і більше місяця плідно готувався до конкурсу. Організатор заходу, директор модельного агентства Лілія Стойко, конкурси краси в Коломиї проводить вже 2 роки поспіль. Містера Коломиї обирали вперше. Ну, ми готувалися, в принципі, недовго, протягом місяця. З дівчатами я працювала більше. Але хлопці дуже веселі були, дуже старанні і гарно працювали на репетиціях. В них дуже високий потенціал, і я бачу, що в них є велика перспектива в майбутньому. Я думаю, саме цей конкурс надихнув їх на щось більше, тобто можливість проявити себе в майбутньому саме в цьому плані, можливо, модельному бізнесі. Номінацію «Містер привабливість» отримав Андрій Федюк. Юнак навчається на 3-му курсі індустріально-педагогічного технікуму, має чимало спортивних досягнень у футбольній сфері. Участь у конкурсі надала йому впевненість в собі. Саме важче було це ходити, походка, бо я трошки сутуловий по собі. Але так, завдяки Лілі Стойко я вирівнявся, став рівніше ходити. Часто дуже стали більше дівчата зачіпатися до мене. Дзвонити, писати, особливо в соціальних мережах додаватись, друзі. У номінації «Містер артистичність» відзначили Анатолія Вівчарика. І не дивно, адже юнак працює барменом, захоплюється екстремальними видами спорту, а ще вчиться грати на гітарі. Навчив він мене бути більш спокійним на сцені, ну, менше переживань. Просто багато репетицій, все було на сцені. І що? Рівно, гарно ходити. Надзвичайно піднялася популярність. Просто почалося голосування в соцмережах і реклами один одного. І ну, просто поширювалася інформація про нас. І ну, більше впізнають просто на вулиці, вітаються, там посміхаються дівчата. Головний приз конкурсу – сертифікат на суму 3000 гривень та можливість участі у всеукраїнському конкурсі «Містер Україна» здобув 11-класник Замолинецької загальноосвітньої школи Ігор Сапович. Хлопець багато читає, особливо книги по психології, займається бальними танцями. Якщо чесно, я не чекав перемоги, оскільки були досить гідні суперники і репетиції у нас проводяться тут досить часто, і це, повірте, це важко. Важко ходити, важко навчитися тримати себе в руках і не чути себе розкутим на сцені, чути, розслабитися на сцені. Кожен учасник отримав перемогу у певній номінації, тому всі залишились задоволені своїми маленькими здобутками. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал «Рай».